Арабські країни розглядають нові санкції проти Катару. Про це повідомив посол Об'єднаних Арабських Еміратів у Росії Омар Гобаш в інтерв'ю виданню «Гардіан». Нові обмеження торкнуться економіки. Гобаш зазначив, ймовірно, будуть тиснути на Доху через спільних торгових партнерів. Абу-Дабі змусить їх вибирати, з ким продовжувати роботу. Нагадаю, ряд арабських країн припинили дипломатичні відносини з Катаром. Вони звинувачують офіційну Доху у спонсоруванні тероризму.